Всім великий привіт у новому відео. Поспішаю робити огляд у Вайкікі. Подивимося новиночки, які є, що доброго, що класного є. Так, що є з новинок? Бачу жилети джинсові. Я їх не бачила, не було їх в минулому відео. І нові джинси з таким поясочком. Так, треба дивитися, це якась така лінія. Барель джинс. Ну, Барель це їхня модель. З такою печаткою. Бачу, ось ці жилетки висять. Так, і ще ось такі курточки, є жакети, це легкий джинс, в складі ліоцел. Ось цікава така тема, непоганий джинс, непогана тканина. Ось ці, якби, а-ля джинси. Це теж ліоцел. 900 гривень, ну, ціна не є високою такою. І розмірна сітка досить широка. На 46-й європейський, я дивлюся, це великий досить розмір. Ось такий блузон з накладними кишеньками, в поясі стягується, тобто можна не стягувати, буде такого прямого вільного силуету, можна трішки стягнути, підкреслити талію. Нашили з такої тканини під джинс ще ось така блуза, схожа на попередню, а лише без рукавів. 900 гривень. Застібається на кнопочки, теж стягується в талії. Ну, ще такі цікаві є жилетки, теж така тканина з зав'язкою, безцінні. Є ціна 950 гривень, правда. Джинсова колекція, ще сукні є. Джинсова колекція. Красива така приталена тут. Сукня Slim, 1300 гривень, правда. Добре тягнеться, така тягучечка. Що ще бачу джинсового є? Ось такі. Це вже цупкіший джинс, якби котон. А світло тут просто такими вогнями горить, що передати ніякої економії абсолютно немає. Ну, забагато, просто очі разить. Класна ця курточка. 1200 гривень коштує під поясочок. Ось такий варіант. Джинсу багато, ще побачили ось таку класну куртку. Подивіться. Куртка бушлат джинсова. 1600 гривень, але дуже стильна. Добротна, навіть трішки важкувата. Реглан рукава з такими погонами. Так, спіднички ми ці вже бачили в моїх оглядах. 1500 гривень в складі віскоза. На дорого ці спіднички коштують. Ось така сорочка, 1000 гривень в складі котони, еластан і поліестер є. 3 складника. Стильні сорочки в смужку. Ще є такі самі джинсові, як я показувала, так? Так, 900 гривень. Ось така сорочка. Тканина ніби трішки жата, ніби муслін. Ціна невисока, 650 гривень. В складі є віскоза, поліестер і еластан. Так, ще ось такі літні легенькі. Такі розміри цікаві, бачите, 36 розмір, хоча, що вони такі, напевно, дуже сильно оверсайз, бо це на 36, на есочку якби великувато. Ну, можливо, трішки оверсайз. Є в складі льон, 850 гривень, такі сорочки. Ніжний жовтий колір до легкого лимонного. Цікава сукня, одна єдина висить, 1700 гривень. Вайкікі студіо лінія. З поясочком. Щось цікаве. Ну, просто незвичне. Ось така сукня. Ззаду нічого немає. Тут додано ось такі якби стрічки, смужки чорні. Сюди повісила, щоб роздивитися. Ось так. Бачу, ось тут ця лінійка Вайкікі студіо. Саме цієї лінійки написано. Ну, можливо, не зовсім вони повісили правильно. Ось такі блузи. В складі є віскоза, не повністю, є поліестер. Легенька блуза. Так, штани ще якісь вільні. 900 гривень. Ще ось такі сорочки, 100% віскоза, 1100 гривень. Сорочки подовжені, вони з поясочком. Можна підкреслити талію. Такий дуже оверсайз і великий, напевно, так, 46-й європейський. В'язані жилетки, топи.
такої в'язки рихлої. На диво, мені це сподобалася така історія. Дуже схоже на те, що продається в Зарі. Багато різних таких в'язаних жилеток. Ось так. В складі віскоза, поліестер і еластан. Рихла в'язка. 650 гривень. Сатинова сорочка в коричневому кольорі. Багато коричневих кольорів. Ну, вони такі трішки цей колір старить. Якби, як на мене, спідничка ось ця 1100 гривень плюс сіточка зверху. З ремінчиком продається. Так. А сорочка 1200. Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливо. Сорочка котон з еластаном в рожевому кольорі по бокам драпірується. І ціна 700 гривень. Не є висока ціна для Вайкікі. У них ціни трішки піднялися, тобто нормальна бюджетна ціна. Ніжно-блакитний колір, білу смужку, в складі льон, блуза, 600 гривень неповних. Ще решта буде гривня. Ось такі рукавчики призібрані від манжету. Хороша модель прямого силуету, пройма рукава так трішки приспущена, нижче. Що тут доброго? Блуза в персиковому кольорі 950 гривень. Ось така. Ліоцел у складі. Ще така блуза є в бордовому кольорі. Так, ось такі сорочки блузи. Мережево прошва понизу з вишивкою 100% котон. 700 гривень наповних. Так, різні шкарпеточки є. Шкарпетка тут не по високих цінах, 179 гривень за 5 пар. Вибір дуже великий, від однотонних, біленьких до різних з принтами. Тут взагалі однотонні, хороші підкрасивочки за 5 пар. 159 гривень. Сорочки з мережевим по рукавам. І така сорочка коштує у складі котон 950 гривень. Фактурна тканина, гудзички такі схожі, якби дерев'яні. Думаю, що ні, що це така імітація. І цікава маєчка в білизняному стилі, 700 гривень. Поліамід. Можна так носити розтіпнуто. Що ще є? Білі штани. Широкі, палацо, 1100 гривень. І в складі поліестер віскоза еластан. Так представлені різні топи під блузами, під сорочками. Сорочка 759 гривень, це 100% віскоза. Знову штани, але тут більше поліестеру. Білі штани з високою посадкою, з такими строчками в талії, підкреслює талію. З кантиками, стрілками. І їхня ціна невисока, 700 гривень. Ще ось такі білі штани. Тут прекрасний склад, поліестер віскоза еластан. Вони продаються з ремінчиком, класичні штани, 1300 гривень. Дуже схожі на ті попередні, але одночасно це інші штани. Рожеві сукні по фігурі. З фактурної такої трішки тканини, трішки має фактуру незначну. Поліестер віскоза еластан, рукавчики отак призібрані, вона елегантна досить ця сукня, 1700 гривень. Джинси, просто класичні прямі джинси. Ціна 1000 гривень. Ось ці жилетки вже були в моєму відео, одягли по рожевій сорочці, я би так не носила, не бачу ці речі разом, але окремо жилетка дуже класна. Ось така сукня, вже показувала 1200 гривень, жіночна, є пару принтів, тут представлений один поки що, 100% котон, 1200 гривень. Модний бомбер, колір масла, стьобаний з підкладкою. Легенький, дуже легенький синтепон. На сьогоднішню погоду просто супер. У нас прохолодно, це місто Львів, на Блискавці. Далі йду.
Ось в такому принті ще є сукня, яку я показувала. Квіти, то ще є ось така. Це ще навіть мені більше сподобалося. Дуже красиво. З розрізиком, донизу трапеції, довго. Сорочки в складі льон, 750 гривень і є дві смужки. Синя з білим і дуже блакитна. Така ніжно-ніжна. Теж така топи. Білі з еластичної тканини, а тут котон в складі. До речі, 449 гривень. Є і натуральний, і поліестер. Ще ось такі. Теж з льону в білому кольорі є і в чорному. Чорні широкі штани палацу, в поясі стягуються. Супер, легенькі, на літо, є бокові кишені, вони вільні і це льон. Правда, ціна 1500 гривень, що не дуже тішить. Під ту сорочку смужку можна взяти, білу якусь сорочку з льону. Чи, наприклад, блакитну, яка поруч висить, теж в складі льон. – 1400 гривень. Супер. Сорочка прямого крою в складі льон. Трикотаж, категорія спорт, зараз з великими знижками. Хто шукає знижки, 750 гривень, ціна була 1100 гривень, ось такі худі, але це трикотажна тканина, еластична поліамід з еластаном. Тут немає нічого натурального. Категорія спорт, ще ось такі, зіпки 1000 гривень, це теж жіночий варіант, є в червоному кольорі, це мені сподобалося. Оверсайз трішки. Ще є темно-синій колір, реглан рукавчики. Просто така футболочка є. На сорочках я думала, що така сама трикотажна тканина, але це футболка. Не є висока ціна, 550 гривень. Сорочок з льону багато в чоловічому відділі. І не тільки сорочки, бачите, а костюми є легкі штани, льон. Штани льон. 800 гривень і сорочки льон. 700 гривень. І є різні, якби, кольори. Друзі, ми були в Айкікі, дивилися жіночі новинки, трішки зайшли на чоловічі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.